Важко зустріти в історії України більш легендарну і втаємничену постать – Іван Мазепа. Про нього складали легенди. Юнак, якого батько віддав на службу до польського короля Казиміра, при дворі отримав славу пажа, поета і Дон Жуана. На бархат твій, на владні очі, вже не одна молилась панна. Зорею тихою цвіла, і перед гордою красою, непереможною такою, стоять ні одна не могла. Про перші кроки Івана Мазепи у житті, політиці і в коханні у документальному серіалі «Гра долі». Дивіться першу частину фільму «Іван Мазепа» на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.